Взимку наша шкіра потерпає від холодів та морозу. Як її краще захистити, будемо дізнаватись від лікаря-комбустіолога Артема Посунька. Дуже рада бачити вас сьогодні, пане Артеме. Справді, хочеться говорити про здорову шкіру. І хочеться, щоб вона у нас була такою завжди. Але ж взимку так чи інакше, але ми потерпаємо від холодів. І навіть при плюсових температурах, якщо взимку не так же й холодно, плюс 2, наприклад, так, чи плюс 3 може бути, навіть до плюс 5 – каже, що шкіра все ж потерпає і можна отримати невеличку першу стадію обмороження. Чи це правда і як її захищати? Дуже багато питань. Перш за все, доброго дня. Доброго дня. Також радий вас бачити. Давайте трошки по порядку. По-перше, відмороження можна отримати, звичайно, і при плюсовій температурі. Плюс 5 – це вже так треба старатися, але можна отримати… Якщо довго. Все ж таки можна. По-перше, це довго. По-друге, це коли ми погіршуємо кровопостачання до кінцівок. Найпростіший приклад – це коли взяли важкого пакета і пройшлись, наприклад, там по Яворницького спустилися. До вокзалу. 15-20 хвилин? 15-20 хвилин, вже, можна сказати, що вже вистачить. Так, вже будуть відчуття негарні в пальцях і можна заробити собі ускладнення. Так. Потім, стосовно, яка шкіра взимку, вона, звісно, відрізняється, тому що взимку міняється температурний режим, міняється вплив довколишнього середовища на шкіру, і ми втрачаємо, не так ефективно працює наші захисні системи на шкірі, натуральні, і тому вона потребує уваги особливої та догляду. Так, якою повинна бути взагалі здорова шкіра? Так, щоб ми розуміли, так, це наша шкіра здорова, а от зараз з'явилися, наприклад, там почервоніння, з'явилися, наприклад, сухість, от там вже є проблеми, а в яких випадках вже треба звернутися до лікаря? Здорова шкіра, якою вона має бути? Вона має бути, перша, зволожена, вона не повинна бути ні сухості, ні лущення, нічого неприроднього, і вона не має бути подразнена, там не має бути червона, там особливо треба звертати увагу на те, щоб вона не чухалась. Це також ознака того, що шкіра пересушена. Тому ми потрібні взимку, особливо шкіра потребує догляду. Це потрібні бути зволожуючі креми. Дуже рекомендую, щоб вони були не за 3 гривні, образно кажучи, з аптеки. Треба поважати свою шкіру і брати нормальні засоби. Так, щоб вони були гарні. Для захисту. Зараз же дуже багато є. Для догляду, так. А захист? От є ще такі креми, коли можна їх наносити перед виходом на вулицю? Чи вони працюють? Дивіться, креми, які потрібно наносити перед виходом на вулицю, вони працюють, але це, можна сказати, звичайні живлячі крема, які треба поглядати, щоб там вони містили силікон. Це для зими. Це створює додаткову захисну плівку, хоч його не дуже всі люблять, особливо косметологи, але силікон там має бути в захисному кремі, він створює додаткову плівку, яка захищає нашу шкіру від шкідливого впливу і морозу, і проникнення злого вітру. Вітер дуже сильно висушує шкіру і від цього вже виникають ці подразнення, і лущення, і свербіж. Дівчата дуже часто ходять вже з макіяжем, тобто тональні засоби існують. Можливо, це вже захист. Це для обличчя теж. Є захист, але ж дівчата також люблять ходити з гарними голими ногами, люблять ходити в модельному взутті, але це також слід пам'ятати про те, що дуже затісне взуття, воно може викликати погіршення кровопостачання і можна відморозити пальці ніг. Так, ось бачите, кінцівки треба берегти, звичайно. Обличчя треба берегти, вуха. Те, що відкрите, і те, що найбільше можна, більше простіше застудити. Ніс, вуха, і перше, мабуть, що може постраждати, це якраз наші кінцівки і обличчя. Пальці ніг. Зазвичай, в першу чергу, страждають пальці ніг. Це ми вже переходимо до більш серйозного, ніж просто лущення або свербіж на шкірі. Це ми вже переходимо до відморожень. Перш за все, це будуть страждати пальці ніг. Тоді пальці рук, але їх простіше можна покласти руки в кишені, можна засунути руки під пахви, щоб зберегти від переохолодження. Ви знаєте, пане Артеме, я зустрічала такі випадок, от справді моя колега собі так повідморожувала пальці рук. Вона стояла на зупинці довго, не було маршрутки і не було куди заховати. Вона каже, я і десь і в рукава, і в кишені, я собі десь ховала, але так і не змогла зігрітись. Стояла дуже довго, десь близько години, і у неї на все життя залишилися отакі, от знаєте, як темні сліди,
і руки у неї завжди червоного кольору, особливо коли холодно. Так, це наслідки відмороження. Це наслідки. Так, перш, ну, при відмороженні, хоч їх і лікують також комбустіологи, ті, що займаються лікуванням лупіки, але там ураження трошки по-іншому відбувається. Страждають судини, і судини страждають як капіляри дрібні, ті, що дуже добре відновлюються, так і більшого калібру судини. І тому те, що ви описуєте, це характерно для наслідків відмороження. А також вона, певно, знижена чутливість. Вона не все відчуває те, що відчувала до того. Або може бути навпаки підвищена, коли вона, це називається гіперестезія, коли доторкаєшся до теплої води, вона здається непереносимо гарячою. Гарячою. Так, це вже наслідки. Це справді дуже, це негарні наслідки, дуже погано, коли ви вже маєте таку стадію обмороження. Що зробити, щоб не допустити? Ну, перш за все, потрібно дивитися на світ, на погоду тверезо. Не потрібно вдягати дуже там модельний гарний одяг. Якщо бачите, що на дворі вже мінус 10, мінус 15, треба вже вдягатися, ну, як то кажуть, по сезону. Як кажуть англійці, no bad weather, bad clothes. Так, це перше. По-друге, слід планувати свій маршрут так, щоб не йти багато пішки, щоб, ну, приблизно зараз уже у нас транспортна система потроху переходить на трекери, можна подивитись в інтернеті, як скоро буде твій тролейбус, як окремо кажучи. Це перше, це друге. По-третє, засоби захисту, як уже казав, і також слід не соромитись, якщо бачите, що побачили, ну, бачите, що ви стоїте на зупинці дуже-дуже довго чекаєте, подивіться навкруги, буде якийсь або магазин, або якийсь заклад, куди можна буде зайти та просто відігрітися. Mm-hmm. От, ще є така рекомендація пити гарячий напій перед виходом на холод. Okay. Можна випити теплий чай або, ну, каву. Чай, до речі, у нас буде. Є теж у студії, будь ласка, так. Зараз прохолодно пригощайтеся пити. Це дуже добре, особливо, якщо є там ще шматочок лимона чи апельсина, то, будь ласка, це теж допомагає завжди. Тобто так. Ми і так можемо себе трошки вберегти, захистити. Так, ну, ми підвищуємо захисні властивості організму. От. І також слід слідкувати, ну, як в першу чергу буде проявлятися відмороження. Перше, це ви перестаєте відчувати і холод, в тому числі, і ви перестаєте відчувати пальці. Ну, це, певно, всі переносили таке, коли там перемерз, або от на ковзанках це часто, діти, ну, не простіше відчувають. За все, діти складніше відморожуються, але також може бути на ковзанках простіше за все. Ковзани шнуруються дуже туго, щоб вони гарно сиділи на нозі, і все. Покатався, півгодини покатався, все, вже пальців не відчуваєш. Що це вже ознака того, що починається відмороження. Якщо ви таке відчуваєте, слід вже терміново щось робити з цього приводу. А що робити? До речі, от є багато рекомендацій, коли кажуть, що ні в якому разі не повинна бути температура вища там на 2 чи на 3 градуси, бо гаряче, і ви можете потім собі зашкодити навіть. Так, дивіться, за сучасними підходами до лікування відморожень та загальних переохолоджень, ну, там є, скажімо так, два підходи. Перший – це медичний, то, що роблять в лікарні. Це те, що вдома, ну, можна зробити, але це, ну, скажімо так, це складно і це не потрібно робити. Тому простіше те, що ніколи не завадить і ніколи не зашкодить, це зберегти власне тепло. Вдягаємо теплі шкарпетки, якщо немає теплих, вдягаємо 5 звичайних, обмотуємо ноги ватою, якщо це вже відбулося вдома і ви відчуваєте, що щось. Ну, що в гарячу воду ні? Не можна? В гарячу воду ні. Це, ну, скажімо так, в домашніх умовах без контролю краще цього не робити. Власне тепло цього вже буде досить. Дали попити теплий напій випити, навдягли або шкарпетки, або перчатки, або просто замотали теплою ковдру, залізли під ковдру, гріємо, власне тепло, ну, зігріваємо відморожені кінцівки теплом власного тіла. Якщо ви бачите, що відбувається щось погане, тобто кінцівка пальці побіліла. Ну, побіліли пальці, це перша стадія, це вже перша ступінь, це вже буде видно. Якщо ви бачите, що відігрівати не виходить, відчуття не повертається або повертається у вигляді нестерпного болю, тоді вже краще звернутися до спеціаліста. Потім, а от кажуть, там спиртом можна протирати, це теж не можна робити? Ну, я, ну, скажімо так, включаючи логіку, ну, не розумію, ну, навіщо спиртом протирати? Ну, як не заразити, але
Ну, всім же хочеться розтирати, розтирати от не треба ніякому разі. Ні снігом, ні руками. Ну, дивіться, знову ж таки, вмикаємо логіку. Немає, чутливість відсутня, а ми починаємо терти. Ми починаємо терти снігом. Сніг – це кришталики замороженої води. Ми здираємо поверхневий шар епідермісу. Відчуття немає, ми деремо, аж доки не виступить кров. Негарна ситуація. Точно так же і тканиною, і завжди іншим. Не розуміла, для чого от снігом. От кажуть, вийшов, поростирав, і щоки розтирають. Це ж який стрес потім для шкіри? Ну, дивіться, і що з нею буде? Якщо це при відмороженні чи взагалі? Ну, от і коли холодно. Коли холодно. Ну, коли холодно, засіб допомоги при відмороженні, то, звісно, так нельзя використовувати. Ну, але якщо це загальнозміщуючі процедури, якщо людина до цього готується, якщо вона загартовується накануні, то, ну, можна сказати, це поганого нічого немає. Є такі навіть косметичні процедури, в яких використовують лід або рідкий азот для покращення стану шкіри. Але ж це не лікування відморожень. Так, тобто треба розуміти, що треба робити і як. Чого не можна робити ні в якому разі? Ну, як я вже сказав, ні в якому разі не можна розтирати кінцівку, не можна, не слід відігрівати в гарячій воді або класти там ноги чи руки на батарею. Знову ж таки, відчуття знижуються, не відчуваєте, і можна отримати на додачу до відмороження, можна отримати ще й опіки. Так, якщо у вас... все пройшло, але через деякий час повернулися дуже неприємні відчуття. Це називається нейропатія, коли за рахунок того, що холодом були уражені нерви, це може тривати досить довго. Тоді слід звертатися також до спеціалістів, не лікуватися скільки самостійно. Скільки часу це? За півроку може повернутися, так? Ну, за півроку ні. Це, звичайно, протягом 1-2 тижнів повертається, а от тривати може вже і півроку, і більше. Тобто людина це помітить, вона побачить, що з нею щось не так. Ну, вона ж не зможе, так, вона, якщо це на ногах, вона ходити не зможе, якщо на руках, вона не зможе взяти в руки навіть олівця, навіть ложку, це буде дуже боляче. А чи правда, що на все життя це вже потім? Ну, не на все життя, ну, може тривати дуже довго без лікування. Тобто треба, але лікуванню піддаються? Не дуже, не так, що прямо там випив таблетку і все пройшло, але піддається. Треба і таким, лікуватися, набиратись терпіння. І таким самим довгим може бути і лікування, так? Лікування нейропатії, так. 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 Ну, за скільки часу можна вилікуватись? Ну, приблизно, приблизно. Ну, скажімо так, це індивідуально, в залежності від того, наскільки воно було уражено і від індивідуальних особливостей організму. Але можна поновити, щоб не був такий колір рук чи ніг. Щоб це вже дуже складно буде. Колір, це мається на увазі пігментація. Тобто, пігментація, коли вже пішла? З пігментацією можна вирішувати питання, це вже такі косметологічні заходи. Але якщо, наприклад, побіліли кінцівки, частинка, наприклад, кінцівки почала білішати, і коли холодно стає, то в людини, наприклад, опік був раніше, або з обмороження. Відмороження, з опіку зараз такого немає. Так, відмороження було раніше, але за деякий час у неї знову починає білішати те місце, яке було уражене. Так, ну, як я вже казав, уражуються судини, і тому кінцівка стає дуже чутлива до холоду, і треба запобігати впливу холоду. Тобто, їй взагалі заборонено виходити з дому вже от восени, там вже температура там плюс 5, плюс 10, вже все, вже потрібно доставати перчатки і виходити лише в рукавичках, і дуже слідкувати, тому що вона буде потерпати від холоду дуже сильно. Так, ви бачите, скільки ви корисної інформації нам сьогодні розказали. Я хотіла би наостанок, щоб ви звернулися до наших глядачів, які дивляться, які зараз виходять на вулицю, і, можливо, у них недостатньо є засобів для збереження нормальної шкіри, своєї. Ну, перш за все, як я вже казав, потрібно наслідувати здоровому глузду і вдягатися по сезону, і також слідкувати за шкірою і продумувати свої кроки наперед. Так, це було б справді дуже добре, якби так. Чи трапляються такі випадки зараз? Чи вже почали звертатися люди? Ну, зараз з відмороженням в цьому році ще не було, але, ну, от, 2 роки тому був у нас пацієнт з дуже важким відмороженням, закінчився процес ампутації обох ступней. Так, і, ну, це там дуже такий сумний випадок, і ми робили все, що можна, і нічого не вийшло зробити, це закінчилося ампутацією, ну, і відповідною інвалідизацією.
Пане Артеме, ну, хочеться, звичайно ж, на позитиві завершити нашу програму. Хочеться, щоб люди слідкували за своїм здоров'ям, ні в якому разі не допускали до таких ситуацій. Слідкувати за собою, дивитися за собою, звісно ж, розуміти, коли вже почався процес. І робити щось для того, щоб не сталося з вами. Такого. Звичайно. Тому я профілактика наше все. Так, усім цього бажаю. Звісно ж, беріть теплі речі зараз, вже починайте захищати своє тіло, свій організм і думайте про те, що будуть попереду холода. Справді, треба розуміти, як ми живемо, для чого ми живемо. І треба, щоб ми усі з вами були здоровими. Це була програма «Фреш». Зустрінемось з вами вже завтра о 13:30. До побачення.